о 21-й на каналі «Україна». Канал «Україна» представляє. Не відкладай життя на потім. Зараз саме та мить. Хто пойде зі мною? Відпустити минуле. Я своїх не здаю. Рада слышати. Забути образи. Ти отлично вирішив. Зважитися на більше. Забудьте все, що ви бачили до цього по телевізору. Зупинитися. Почути себе. А якщо мечта настояща, а чого ж не спробувати? І насолодитися перемогою. Ми любимо тебе, Україно! Усе вийде, якщо ти віриш. Україна! З вірою в себе.